Вибіркова допомога. Виконком Одеської міської ради ухвалив рішення звільнити підприємців від плати за розміщення ларків на період локдауну. Цікаво, що місто допоможе лише власникам торговельних точок, а допомагати орендарям, які не працювали під час карантину зимових канікул, місто не збирається. Тобто, перші зекономлять не на сплаті у міську скарбницю з одного боку, а з іншого цілком, ймовірно, отримують орендну плату з підприємців, що не працюють.